Дажбог, син великого сварога, славетний Дажбог Сонце, довгі роки владарював над богами, людьми і над усім світом. Він був родоначальником русинів українців, першим їхнім князем і незмінним покровителем. Давні українці гордо казали про себе ми внуки Дажбога, улюбленців богів. Ми славим Дажбога, і буде він наш по крові тіла. Дажбог уособлював мужність, обличчя його уявлялося подібним до сонячного кола із розсявою бородою промінчиками. У пожертву Дажбогові приносили млинці, полотно, дари полів і лісів, вино, гроші, йому молилися, звертаючись так Дажбоже, наш трисвітлий, славу творімо Тобі! Нехай летить вона птицею ясною, сповіщаючи всім предкам руським, що шануємо та поклоняємося Сонцю Всевишньому, отцю кревному Дашбогу нашому.